Березневі дні були, є і будуть особливими для українців. Саме в цей час з'явився на світ той, хто творив і збагачував українську культуру, письмо та й загалом національну гідність нашого народу. Адже навіть першокласнику відомо, що це час, коли історія українців тісно переплетена з особою Шевченка. Сьогодні ж кожен шанує генія як може. Хто віршем, хто піснею, а хто новим виданням Кобзаря. Ну, ми дійсно поважаємо і любимо, і цінуємо цю творчість. Дуже багато є, хоча ця творчість його, вона не для дітей, напевно, так? Навіть інколи дорослій людині важко все осягнути, всю глибину його слів, але в його творчості були деякі уривки про пейзажі, так? Про наше українське село, де коли дитина читає, може зрозуміти, тому що вона це все бачила на нашій Україні. І ми вирішили саме з донькою взяти садок «Вишневий коло хати» і зробити досить цікаву роботу. До речі, надихнув нас чийсь мультфільм, він ліплений з пластиліну, але слова пісеньки, так, Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати». І з цього все наша робота почалась. Аби брати участь у канівському конкурсі мистецьких робіт шевченківської тематики, Дар'я разом з мамою на папері створила унікальну за своїм виконанням композицію на тему «Садок вишневий коло хати». Цей твір отримав прихильність журі, тому вже сьогодні його копія красується на Шевченківській виставці Черкаського краєзнавчого музею. Це саме є наша робота «Садок вишневий коло хати». Якщо ви побачите, на жаль, копія не зовсім як оригінал, не передає всіх чітких ліній і повністю кольорову гаму нашого малюнка, але все ж таки можу сказати, ось те, що ви бачите, місяць, хатинка і все, що задній план та передній, він намальований фарбами, такими досить теплими, тому що ми хотіли передати місячне сяйво, якщо там є вечірня зіронька, вже саме ніч. І потім ми наносили ці стовбурці з вати і покривали, також бачите, на жаль, не видно об'ємності цього малюнка, а там досить об'ємно. І вже об'ємна вишивка стрічками. Спочатку ми фарбували стрічечку, а потім вже вишивали ці стібочки. Також паралельно конкурсу малюнків між дітьми усіх шкіл Канева відбувся конкурс читців. Школярі повинні були обрати маловідомий твір Шевченка, який не входить до шкільної програми. Однією із переможців стала маленька донеччанка Катерина Бречко. Чорноброва україночка з карими очима так емоційно читала вірш, що мимоволі душею починаєш співпереживати біль героя твору разом з нею. Нащо мені чорні брови? Нащо карі? Курсу другокласниця підбирала разом з мамою. Перечитавши весь Кобзар, вони зупинилися саме на поезії «Думка». Саме цей твір вразив їх найбільше. Для нас творчість Шевченка – це той зв'язок з батьківщиною, який, цей патріотизм.
От нам ну дуже важко було готуватися до конкурсу. Ми російськомовні, от і практикувати українською ми почали зовсім недавно. Ну ми жили в Донецьку, там ми спілкуємося всі російською. От, але коли Катя прийшла зі школи, каже: мама, буде конкурс, я хочу участвувати. Кажу: Катруся, ну їй дуже дається складно, українська, ми в українську школу пішли, в український клас, хоча ми й планували в український, але я дивлюсь, що їй трошки важко українською розмовляти. От, і вона прийшла, каже: мама, я хочу участвувати, я буду старатись. Ну, я її, звісно, підтримала. От, кажу: ладно, будемо участвувати. От, потім були мамини безсонні ночі, ми вибирали цей вірш, тому що діти маленькі, а ну, я взагалі теж не вчилася на Україні, от, жили в Білорусі, і я теж з творчістю Шевченка, ну тільки як у нас була зарубіжна література, знайомились. Я як почала читати, я, ну, місяць нам дали, на, ну, щоб підготуватися, я цей місяць, я буквально, як, ну, не знаю, як відібрати, взахльоб читала ці твори Шевченка, я так сама дуже влюбилася. От. І ну, підібрали ми стих, вивчили ми дуже, ну, швидко вивчили. От. Ну, але ж от хвилювання ці, от, ці емоції, і вона, мама, і от переживала. Кажу: Катя, там якраз от ти ж чернява в мене дівчинка, чорні брови, карі очі. Ой, ну, ми дуже вражені, от, ми дуже щасливі, що ми перемогли, от, що нам дали грамоту. От, я дуже пишаюсь своєю донечкою, от, дуже, ну, буду її завжди підтримувати, от, ну, вона молодець. Мені сподобалось, що я перемогла, я дуже хвилювалася, але ж я перемогла і повірила в себе, переборола свої страхи та перемогла. Як довго ти вчила цей вірш? Ну, пару днів, там, ну, менше неділі. А відшліфувати дикцію, жести, хто тобі допомагав? Мама допомагала. Ну, це було так, ну, не дуже складно емоції передавати, але ж я змогла. А що ти відчуваєш, коли ти говориш цей вірш? Ну, я передаю свої емоції, я відчуваю такий боль, бо це болісний вірш. Ми дуже любимо Україну, ми бажаємо миру, ми хочемо, щоб це все, що зараз відбувається, щоб воно закінчилося, і щоб люди були більш добріші, щоб вони жили у злагоді, бо український народ, українська мова – це дійсно скарб. От, ну, я зі своєю сім'єю, ми жили в Росії, ми жили в Білорусі, і ми, от, у мене є з чим зрівняти. І все ж, от, ну, Україна, її добробут, воно настільки от рідне. Ми молимося кожен день за Україну. От, ми дуже-дуже любимо Україну. Найменшою ж учасницею конкурсу стала Поліна Попова. У свої 6 вона прочитала уривок із твору «Княжна». Село, о, скільки милих, очаровательних людей пробуждається в моєму старому серці при этом милом слові. Село, и вот передо мною наша бедная, старая белая хата с потемневшей соломенной крышей и черным домарем. А около хаты на причивку стоит яблоня с краснобокими яблочками, а вокруг яблони цветник. Любимец моей незабвенной сестры, моей терпеливой, моей нежной няньки. А от Софія Москалець прочитала патріотичне послання Шевченка і мертвим, і живим, і ненарожденим. Бо справді, сьогодні для нас, українців, це важливо, як ніколи раніше. Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, і ненарожденим землякам моїм. В Україні і не в Україні моє дружнє послання. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіть щирим серцем
чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Не дуріте самі себе, учитесь, читайте, і чужому навчатись, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній, веселого дому. Обніміть ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословіть дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться самотня давня година, і оживе добра слава, слава України! І світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю! І мистецькі роботи школярів, і малознані серед початкових класів вірші Шевченка були зібрані у видання «Канівський кобзарик», який днями для бібліотекарів різних шкіл канівчани презентували у Черкаському краєзнавчому музеї. Оцінювати було важко, тому що діти боролись, та робота гарна, та ще кращіша, та ще кращіша. Але, як ви побачили сьогодні дітей-переможців, це вчитці тільки. Діти молодці. Дякую, низько схиляю голову перед батьками, які теж не байдужі, з ними їдуть, підтримують. От хочеться, щоб це все не завмерло. Хочеться, щоб далі щось було, і щоб у нас виходило, щоб наші діти цим перейнялися, щоб це було традиційно. І акцент на тому, що Шевченко – це не тільки мені 13 минало, і не тільки і золотою дорогою мені, щоб знали, ви не жаль моєї долі молодої. Щоб Шевченко значно ширше за твоєю тематикою, за своїм баченням світу. І переможці були винагороджені тим, що вони приїхали і їм провели екскурсію по музею Шевченка. Музей, який також належить Шевченківському національному заповіднику Канів, відданий до сучасності, і музей народного декоративного мистецтва Канівщини. Також зробили фотосесію, була відеозйомка, залишилося все в пам'яті. Але потім якийсь, от, знаєте, ще такий осад є, що щось хочеться ще, щоб воно не вмерло, так мовити, от в пам'яті воно залишиться, у дітей залишиться, у батьків, у вчителів, у тих наставників дітей-сиріт зі школи-інтернату, так, які брали участь в цьому заході. А що зробити таке от матеріальної культури, щоб воно теж залишилося через покоління і хтось міг, так мовити, відстежити цю історію? Як знати, можливо, цей конкурс Шевченківський стане традиційним? Нетрадиційним. Ну, факт той, що він уже відбувся. І тоді виникла така думка створити кобзарик. Знову таки думали, який кобзарик? І вирішили назвати його Канівський кобзарик. Більше 200 творів війшло до нового видання кобзарика. Символічність книги ще й у тім, що тут подано рівно 47 ілюстрацій. А це стільки ж, скільки років життя прожив Шевченко. Діти малювали картини до творів Тараса Григоровича, а також створювали ілюстрації за мотивами інших художників. В цю книжку потрапила не лише моя думка, моя також учениця, тому що я хочу її передати. Свої знання, свій досвід, також любов до нашої країни, тому що дуже багато є гарних дійсно пейзажів у нас, які просто заворожують своєю красою і весною, і зимою, і восени, і дійсно Шевченко писав дуже гарні вірші, де саме передано це. Червоною ниткою канівського кобзарика стала тема українського села. А всі цитати, які ввійшли до видання, взяті із творів українського академіка Миколи Жулинського. Кобзарик Тараса Шевченка – це не перше видання, яке ми зробили, бо ми робили такий кобзарик і по Карелівці називався, він «За сонцем хмаренька пливе». А по суті, це вже є якби третє видання кобзарика, тому що «За сонцем хмаренька пливе» був два рази видавався, ще починаючи з 13-го року, потім у 15-му році, а потім вже ось ми видали Канівський кобзарик. По своїй суті,
Місця, в яких видавалися кобзарики, є енергетично унікальними, бо якщо говорити про Карелівку, то Карелівка Мориці зрозуміло цю геолокацію імені Тараса Шевченка. І там були ілюстрації тільки дітей однієї художньої школи. І де-факто, фактично однолітки Тараса Шевченка за 200 років після його народження на цій же самій землі створювали ілюстративний ряд на його твори. Ну, можна говорити, знаєте, про якусь там енергетичну творчу наступність і так далі. Коли говоримо про Канінський кобзарик, він створився не в Умані, він створився не в Тальному, там не в Чигирині, а все-таки в Каневі. Місце, яке так само пов'язане з іменем Тараса Шевченка, де фактично він знайшов свій спочинок. Але також ми говоримо про енергетику цієї землі, ми говоримо про енергетику Канівських гір, і от ми говоримо про те, що недаремно саме там з'явився Канівський кобзарик. Ініціатором була група педагогів і науковців канівських, вони відповідно проводили і там конкурс, відбирали ілюстрації, ну а наше завдання було його злицювати, адаптувати для пересічного і непересічного читача, споживача цієї інформації, так, і щоб він мав вже такий достойний вигляд, ну і адже Тарас Шевченко – Тарас Шевченко, і робити щось із ім'ям Тараса Шевченко недостойним, це просто злочин. Я би зараз говорив вже про два кобзарики, так? Бо, скажімо, в цьому кобзарику, в Канівському кобзарику, в нас більш очевидно вразила та робота, яку ми вибрали на обкладинку, так? Бо вона в композиції, в виконанні технологічному була, очевидно, одна з кращих. Так? Всі інші пішли туди, тут було більше технік виконання, ніж в Карелівському кобзарику. Якщо взяти історію вже двох цих кобзариків, то саме Карелівський «За сонцем хвари капливе» мав свою унікальну історію обкладинки. Про це вже ми якось так вже обмовлювалися. Яка має бути обкладинка, не було відомо до останнього дня. Бо я хотів подати один мотив, там такий хлопчинка, який філософськи дивиться на нас, фактично якби в небо, а ми дивимося на нього, з якогось неба творчого і так далі. Але в видавничому аспекті дати ілюстрацію в книзі, дати на обкладинці, трошки так сказали, не по феншую. Але в останній момент, уже коли мене просили з Черкаського художнього музею забрати автомобілем деякі роботи, завезти в Карелівку, я переглядав всі роботи, побачив роботу, аналогічно тій, яку я хотів поставити. Але, що це таке? Це той самий автор, той самий сюжет в іншій техніці виконання. Скажіть, нема проблем. Ми його тут же кидаємо на обкладинку і стало все на своє місце. Знаєте, так тихо, спокійно, душевно. І тоді вже з'явився той душевний баланс, коли розумієш, що той продукт, який ти виготовляєш і подаєш, він вже повністю збалансований в тебе, з собою і для людей. Видання «Канівський кобзарик» став завершальним етапом мистецького конкурсу, що відбувся ще навесні 2016 року. Але ж все починалося з маленьких паростків дитячих талантів, наполегливості і старань вчителів. Сьогодні ж, як результат, повноцінна книга маловідомих школярам зібраних творів Шевченка, прикрашена ілюстраціями малих земляків. На даний час, от іменно сьогодні, його поезія актуальна, от те, що він писав колись, воно наче стає, повертається по-новому до нас. За його заповітами можна порівнювати своє життя, звіряти його життя. Вони близькі дітям початкових класів. От сьогодні ми слухали читання про природу і наше село. От він писав про природу, діти найбільше це люблять, для них це найближче. По завершенню презентації всі присутні бібліотекарі отримали по кобзарику. Нове видання – цінність сучасної шкільної бібліотеки, адже класики не буває замало. Шевченко завжди був у тренді, він завжди буде залишатись популярним. Це наш Шевченко. Я думаю, що не буде ніколи однакових видань. Вони завжди, хоч і передруковуються, але вони завжди різні. В кожному виданні є щось неповторне, щось своє. Тим більше, сьогодні його представили діти. Це було вражаюче, як діти сприймають Шевченка. Такі дорослі твори, я не чекала, що їх можуть подати так діти другого класу. І сама книжка, думаю, буде цікава як дітям, так і дорослим. Таке цікаве, яскраве і видання не з дешевих, я так думаю. Тому що в ньому є
зернинка для будь-якої ситуації, навіть з якогось боку психологічного, навчального. Тобто Шевченко – це Шевченко. Для самих жиканівчан працівники музею організували екскурсію у Шевченківській кімнаті. Особливі сторінки життя Шевченка зазначені тут. Як дорослі, так і малі земляки Тараси знають його творчість, як ніхто інший. Річ у тім, що культовим таким циклом шевченкових поезій є його цикл «Три літа». От він написав їх в такому стані, в нього була температура, він хворів. Можливо, він десь думав, що це вже, так мовити, останній сплеск його всіх думок і емоцій. Але оцей цикл «Три літа» він культовий тим, що це твори, які якраз повертають нас до розуміння значимості і своєї історії, і своєї національної, вони такі переломні. Невеликі три літа марно пролетіли, а багато в моїй хаті лиха наробили, опустошили убоге моє серце трудне. За що ж боролись ми з ляхами, за що змрізались з ордами, за що скородили з писами, московські ребра засівали і рудою поливали. Що на ниві? Рута, рута, волі нашої отрута, кругом неправда і неволя. Народ замучений мовчить, а на апостольським престолі чернець годований сидить, людською кров'ю шинкує і рай у найми віддає. Світе тихий краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш, чи ти рано до сі сходиться, Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаїв не вчила. От такі вірші із циклу «Три літа», вони надзвичайно актуальні і на сьогоднішній день. Тому що Шевченко, його заслуга полягає не в тому, що він тільки просто героїку показав, а головне, що він звернув увагу на дегероїку нашого історичного процесу, на ті помилки, які були. І тим не менше, знаючи свою історію, він говорить, нехай житом пшеницею нерозмежованою залишиться навіки від моря до моря велика слов'янська земля. Що треба знати, розповідати, щоб діти знали про те, як жили їхні батьки, але що обов'язково треба дивитися вперед, мати стратегічне мислення. І саме головне, свою Україну любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Я люблю дуже природу, я люблю малювати. І от іменно в цьому вірші описано красу нашого села, красу наших ставків, красу нашого Дніпра. Те, що мені дійсно близьке до душі. Тече вода з-під Явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір зеленіє, а кругом них верболози, лози зеленіють. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Так, вчителі з маличку виховують маленьких патріотів нашої держави, адже всі найсміливіші мрії родом з дитинства. Мрії збуваються, що треба мріяти. І коли я була маленька, маленька в школу ходила, і ми вчили заповідь Шевченка, там як умру, то поховайте, там і Дніпро, і Кручі. І от я тоді ще дитиною, я думала, чи є таке місце на землі? От Шевченко пише, це ж він все, мабуть, вигадує, мабуть, фантазує, там же він писав, що там мені 13 минало, як діти. А потім от скільки років пройшло, більше 20 років. І тут ми так з сім'єю переїжджаємо до Канева, тут і Шевченко похований. Я навіть не знала, де він похований. Як в школі вчилася, забулася це. І тут через стільки років я з сім'єю переїжджаю до Канева і бачу ці Кручі, це Дніпро. І от я вже зі своїми дітьми, я гуляю там берегом Дніпра, я їм розповідаю. І я цей там конкурс, це як мені такі приємні спогади, от мені нагадало моє дитинство. Все, я ж забулася, що колись в дитинстві мріяла. Не знаю, чи минулого, немає майбутнього. Наше майбутнє – це наші діти. І сьогодні вони довели це своєю участю в конкурсі. Це було дуже емоційно, це було дуже щиро. І після сьогоднішнього заходу я зрозуміла одне – те, що
у нашої держави є майбутнє завдяки Шевченку. Навіть якщо діти першого класу говорять про те, що його твори і на сьогоднішній день актуальні, якщо вони самостійно вишукують слова, рядочки про мир, про стосунки між людьми, про братерство, про єдність, я як вчитель відчуваю, що я працюю не дарма. І вірю, щиро вірю в те, що у нас таке є майбутнє.